На житомирських ринках вже з'явилася вітчизняна полуниця. На оптовому ринку Мам'янське ще кілька тижнів тому житомиряна пропонували ягоду, привезену з Італії та Іспанії. Сьогодні тут з'явилася полуниця з Одеської, Миколаївської та Закарпатської областей. Продавці з радістю демонструють свій товар, запевняють, що ягода якісна та безпечна для вживання. Також діляться, як потрібно її обирати. 40 гривень на сьогоднішній день ягодка. Закарпатская, черновецкая идет ягода. Говорят, там химия, то не ягода есть ягода. Понимаете, хорошая ягода, она видна по ней по ягоде. Если она, то она да. Ну, лишь бы пятен не было на ней. Вот это. Если пятна, но сейчас, вот сейчас может ягода пойти дождевая. Вот сейчас вот смотрю, читаю в интернет, допустим, все черновцы на 10 дней дожди. Все, вона буде просто водяна. Суха повинна ягода бути. Якщо вона мокра, значить водою натягнулася. Чи дійсно безпечна полуниця, йдемо дізнаватися в лабораторії торгівельного майданчика. Тут розповідають, що за стандартами плоди дерев та кущів не перевіряють на вміст нітратів, але ветсанексперти роблять винятки. У нас в Україні полуниця не нормується по вмісту нітратів. Ну, її прийняють до вмісту фруктів – 60 мг на кілограм. За наші дослідження таку перевищення не було виявлено. В лабораторії зазначили, полуницю перевіряють на орголептичні показники – механічні пошкодження, запах та забарвлення. Спочатку червня вилучили до 100 кг ягід, які не пройшли таку перевірку. Також полуницю перевіряють на вміст калію. Беремо пробу полуниці, вона у нас повинна бути десь від 200 грам до пів кілограма. У нас такі радіологічні телодіаграми, радіометр. Ми не визначаємо вміст цезію 137 та калію 40-го. На житньому ринку ціни за кілограм полуниці стартують від 46 гривень до 75 гривень. Тут пропонують ягоди із Житомирської області. Наша Чуднівська є висока піч по 50 гривень. Найдорожче 75 гривень – Херсон. Хороший сорт, така стійка. Можна в дорогу десь перевозити. Хороша ягода, дуже добре беруть. Всі беруть, дітям беруть. Гарно продається ягода. На прилавках з'явилася і черешня. Черешня Вінниця. Теж дуже добре, сорти хороші. Тверда, солодка. Можете скуштувати? Яка вартість? 150 гривень за кілограм. Греція і Узбекистан – 120 гривень. З-за кордону черешня йде чиста, вкусна і їсти можна без проблем. Як кулючок купив, так і з'їв. На ринку є й абрикоси, слива та лохина, але все привезено з-за кордону. Продавчині кажуть, українське треба почекати. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.